Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні колеги, людський капітал – це найдорожчий капітал, який є у будь-якої країни в сучасному світі. На жаль, Україна сьогодні стрімко, в прямому сенсі цього слова, втрачає людський капітал. Вчора міністр закордонних справ Клімкін заявив, що з України щороку емігрують близько мільйони громадян. Уявіть собі, мільйон в рік втрачає наша країна. Раніше міністр соціальної політики Рева заявив, що близько 8-9 мільйонів українців живуть і працюють за кордоном. По суті, більшість з них – це вимушені заробітчани, які були змушені залишити свої родини для того, щоб поїхати і заробити за кордоном кілька сотень євро на те, щоб прогодувати свою родину. Це абсолютно неприпустимо в сучасному світі. Уявіть собі, заробітчани – це майже 50% економічно активного населення України. Це масштаб національної катастрофи. Перекази заробітчан формують майже 10% економіки країни. Такого немає майже в жодній країні світу, якій є більш-менш пристойна економіка. Це є ознакою відсталості економічної політики і хибної економічної моделі. Це абсолютно неприпустимо, коли перекази заробітчан в 5 разів перевищують прямі іноземні інвестиції в країну. Це означає, що Україну зробили донором людей, сировини і грошей для інших промислово розвинутих економік. Тому нам треба докорінно, радикально міняти економічну політику. І саме в цьому полягає важливість нового економічного курсу, нової економічної політики, проголошеної лідером Радикальної партії Олегом Ляшком. І це не просто слова, це конкретний план розвитку української економіки. Дешевші кредити, податкові інвестиційні стимули для виробництва в Україні, безкоштовне приєднання до інженерних мереж. 30 секунд, будь ласка. Зняття бар'єрів на вхід в українську економіку – це вигризти нові ринки для українських виробників і всередині країни через «Купуй українські, плати українцям», і назовні через експортно-кредитне агентство. Тоді Україна перестане бути донором для економічного розвитку своїх сусідів, а стане потужним, сучасним європейським гравцем на глобальній арені, в якому зберігається і примножується людський капітал. Дякую.